У Свято-Георгіївському храмі зібрались рідні, знайомі, друзі, хмельничани, аби попрощатись із загиблим нацгвардійцем, 28-річним Олександром Олійником. Він загинув 13 лютого на Донеччині, розповідає побратим Олександра, заступник командира роти спецпризначення батальйону «Донбас» Юрій Усатий. Він був у нас оператором-навідником, але в даній ситуації його машина була підбита. І він займав рубежі оборони, ну як піхота. Отримав осколкові поранення під час артилерійського обстрілу. І змогли ми, на щастя, змогли евакуювати тіло, тому що не завжди в нас це виходить. І не завжди хлопці повертаються додому. Наталя та Тетяна жили в одному будинку з Олександром Олійником. Жив з бабусею, з тіткою. Дуже шкода. Загинув. Давно не бачила, навіть не знала, що він був на війні. Це вже мені сказали сусіди, що він загинув. Він народився так само в той самий рік, що мій син. Ми разом гуляли з колясочками, з мамою його. Дуже шкода, дуже велика біль. Дві неділі назад їду з бабусею. Говорю, де ваш хлопчик? Я завжди з ним їхала в ліфті, така дитина чемна, вічлива. Вона на війні? Я говорю, як на війні? Вона каже, на війні наш Саша. А де? Вона каже, в Бахмуті. І плаче бідно. Дві неділі назад. Їду знову в тому ліфті, і сусідка каже, ти знаєш, яка в нас біда? Каже, Дусіного внука нема, Сашуню забили. За словами побратима, Олександр Олійник потрапив до них в роту у вересні минулого року. В нього духу було на багатьох старших. Нікому ніколи не відмовляв, був спеціаліст на всі руки, і кому машину полагодить, кому ДБТР, ДБМП, оце все, він все, ключі в нього завжди є, ні, десь якусь запчастину десь достати через своїх, він же тут десь займався, тут у вас у місті він займався на якійсь станції техобслуговування працював. Знала Олександра Олійника з маличку хмельничанка Марія Буяр. Я була подруга його бабусі. Ми разом робили на роботі. Він приходив часто до неї, був маленьким. Приходив, йшли по дорозі, він ще нам розказував все время цього мультика «Болік-і-Волік». І так ми все время улибалися, він так трошки погано виговарував. Технікум кончив, що то там ті машини справляв, як він. І теж на хлібзавод там пішов. Зразу на станцію техобслуговування пішов в практику, потім в армію, а з армії прийшов туди, на хлібзавод туди. Теж машина там ремонтував. Олександр Олійник планував одружитись, розповідає побратим. Він говорив, що я ось після цього виходу я обов'язково поїду, візьму шлюб, але, на жаль. Поховали Олександра Олійника на кладовищі у мікрорайоні Рожична. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.